Добрий вечір. СТН про головні події понеділка у студії Лілія Гулей та Ігор Бондаренко. Розкажемо, зокрема, про такі події. Перші версії пожежі у будинку для літніх людей. Поліція відкидає можливість зумисного підпалу пансіонату у Літочках. Понад 130 законопроєктів та перезавантаження судової системи. Депутати парламенту погодили план роботи на поточний тиждень. Небезпечний період. Розпочинається сезон іксодових кліщів. Як не стати жертвою токсичних комах і що робити при укусі? Не спадає напруження, хоча кількість обстрілів за день дещо зменшилась. Про такий стан справ на сході країни звітує прес-центр штабу АТО. Стріляють і вдень, і вночі, і не лише по військових. Під час спроби відремонтувати газопровід у районі Мар'їнки бойовики тричі обстрілювали ремонтну бригаду. Востаннє близько 16-ї. І це при тому, що попередньо з ними досягли домовленості щодо проведення ремонтних робіт. Враховуючи небезпеку, ремонт газопроводу припинили. Сили АТО, дотримуючись досягнутих домовленостей, вогонь відповідь за день не відкривали. Поліція відкидає можливість підпалу будинку для літніх людей на Київщині, де вчора, нагадаю, у вогні загинуло 17 людей. Водночас пожежники припускають, що на місце пожежі їх викликали не одразу. Приватний пансіонат намагались погасити самотужки, при цьому не маючи протипожежних засобів. Нові подробиці надзвичайної ситуації у Вадима Ярошенка. З небезпечних займистих матеріалів та без жодних протипожежних засобів. Приватний пансіонат, де живцем згоріли 17 осіб, не мав належних умов для перебування людей похилого віку, зазначають в обласній держадміністрації. За відсутності систем пожаротушіння, пожежної сигналізації, елементарних вогнегасників, продукти розпаду під час возгорання цієї будівлі призводять практично до миттєвої смерті людей, особливо, якщо це стосується нічного періоду доби. У двоповерховому будинку, за уточненими даними, мешкали 40 осіб, середній вік яких 80-90 років. Частина людей пересувалися на інвалідних візках і жили на другому поверсі. Тож вибратися з палаючого будинку просто не мали можливості. Був організований пандус по периметру цього будинку, куди вони заїжджали. Я просто не розумію, людина в принципі не могла сісти на коляску самостійно, а те, щоб вибратися звідти, однозначно вона не могла. До пансіонату людей набирали через оголошення в інтернеті. Щомісячна оплата за перебування становила від 6 до майже 10 тисяч гривень. В інтернеті на сайті було розміщено об'явлення, де в більш-менш сказочному виді предоставлялись услуги, койка місце. Тобто кровать для телевізор, маленький дворик. Хоча на самом деле ніхто не знає, як там осуществлялось питання, як людей, дедушек, бабушек мили, медицинські услуги їм предоставлялись. Этих даних немає. Невідомо, як наймали обслуговуючий персонал. Адже, за даними Нацполіції, документів про працевлаштування, медичний огляд та оплату праці однієї з загиблих нянь пансіонату не знайшли. Однозначно будуть люди, які були в цьому зацікавлені, в тому числі і матеріально. Ми всі це розуміємо. Що неофіційне працевлаштування, отримання додаткового прибутку, яке не оподатковується, яке не стоїть на контролі у фіскальних служб, зрозуміло, це комусь вигідно. І згорілий будинок може виявитися не єдиним закладом подібного типу. Лише у затриманого власника колишньої будівлі таких нелегальних пансіонатів виявилось 8. Було зареєстровано ФОП Дмитренко, він житель міста Києва. По имеющейся інформації, він займався даною роду діяльності вже порядка 5-6 років. В настоящее время ми збираємо всі вещественні доказательства, документи, які будуть свідчити о його протиправній діяльності. Всього, за попередніми даними, у Київській області відкрито понад 40 приватних будинків для літніх осіб. Урядовці тим часом розпорядилися перевірити всі будинки для літніх людей в країні. Вадим Ярошенко, Сергій Савчук, телеканал «Київ». Верховна Рада уже завтра візьметься за розгляд необхідних для співпраці з МВФ законопроєктів. У четвер планують почати повне перезавантаження судової системи. Законопроєкт про судоустрій і статус суддів пообіцяв зареєструвати спікер парламенту Андрій Парубій. Більше подробиць з Погоджувальної ради у Наталки Біловол. Пленарний тиждень нардепів обіцяє бути насиченим. На порядку денному аж 132 законопроєкти. Утім, спікер наголошує пріоритет – реформа судів. Був підготовлений до розгляду законопроект про судоустрій і статус суддів. Сьогодні він має бути зареєстрований в апараті Верховної Ради України і фактично з тим узгодженим законопроектом відкривається шлях до голосування в другому читанні
і в цілому змін до Конституції, які стосуються реформи судів. Ухвалити зміни до Конституції – завдання амбітне. Для цього в залі треба назбирати аж 300 голосів. Тож БПП закликають фракції вже акумулювати сили. Завтра постараємося включити в порядок денний, в середу на засідання комітету і в четвер ключове голосування в парламенті, яке дозволить завершити або розпочати скоріше системну реформу судочинства в Україні. А це означає новий Верховний суд з новою структурою і новим складом, а також новий підхід до призначення людей у мантіях, звільнення їх за спрощеною процедурою і неможливість повернення тих, кого відсіяли. Служителів Феміди хочуть обирати шляхом конкурсного відбору. Цим законом передбачається перекваліфікація всіх суддів, всієї суддівської гілки влади, щоб жоден з них, з тих суддів, не отримав підвищення або не буде прийнятий на роботу без того, як він не пройде екзамен за участю громадськості, щоб всі бачили. Хто, де і як буде судити. Друге важливе питання на тижні – економічне. Зокрема, низка рішень необхідних для подальшої співпраці з Міжнародним валютним фондом. У свою чергу, радикали і Батьківщина текст домовленостей уряду з МВФ вимагають оприлюднити. Кажуть, їх до дискусії не долучали. До того ж, парламентарі переконані, наступний транш українцям дорого обійдеться. Читаю, просто навіть цитую. Збільшення роздрібних цін на теплову енергію. Друге – збільшення роздрібного тарифу на газ. У Народному фронті здивовані, що деякі з нардепів меморандуму з МВФ не бачили. До того ж, всі ці законопроекти, кажуть, там були розроблені ще за прем'єрства Яценюка. Хочу нагадати, що коаліція Європейської України складалася з 5 фракцій, куди входили і радикальні партії, і Самопоміч, і Батьківщина, і Народний фронт, і БПП, і всі разом підписували цей меморандум. Тому треба виконувати те, що ми підписали. Спільно з урядом, наголосив спікер парламенту, вже напрацьовано 14 першочергових законопроєктів. 8 з тих законопроєктів ми зможемо розглянути на цьому тижні. 4-5 вівторок і близько 4 в четвер. Вони вже запропоновані є в порядок денної сесії. І ми маємо шанс теж цього тижня фактично 2/3 з того списку в Верховній Раді пройти обговорення і прийняти відповідні рішення. Наталія Біловол, Віталій Воротняк, телеканал Київ. Київ, попри всі труднощі, втілюватиме реформи і надалі запроваджуватиме новітні технології для ефективного управління містом. Адже від цього залежить і поліпшення економічної ситуації, і безпека, і розбудова Києва як європейської столиці. Про це заявив Віталій Кличко у Люксембурзі. Там він бере участь у політичній асамблеї з нагоди 40-річчя Європейської народної партії. Кличко висловив сподівання, що Євросоюз підтримає Україну у питаннях безвізового режиму та продовження Європою санкцій проти Росії. Ми дякуємо всім політикам, які підтримують Україну в цей дуже складний час. І впевнений, що санкції будуть продовжені, що стосуються агресії Російської Федерації на сході України, анексії Криму. Збираються керівники країн, керівники політичних партій. І впевнений, що асамблея буде дуже продуктивною. Абітурієнти з Криму та Донбасу, котрі прагнуть отримати вищу освіту в Україні, матимуть можливість скласти ЗНО. Додаткову сесію для них проведуть з 4 по 12 липня. Про це повідомила міністр освіти та науки Лілія Гриневич. За її словами, випускники з непідконтрольних територій зобов'язані у своїх школах складати єдиний державний екзамен. Іспити у них там триватимуть до 30 червня, після чого вони зможуть проїхати на материкову частину країни. Міністерство освіти та науки обіцяє забезпечити таких абітурієнтів житлом на час проходження атестації. Вона відбуватиметься у спеціальних центрах «Крим-Україна» та «Донбас-Україна». Там, в цих центрах, вони також можуть подати так звану освітню декларацію. Які предмети вони вивчали у цих російських школах, ну, тому що перескладати весь спектр предметів їм дуже складно. Але якщо вони вивчали математику і мають з неї позитивну оцінку, то ми можемо їм написати в атестаті атестовано, без конкретної оцінки. Конкретну оцінку вони отримують з української мови і історії України. Вулиця Черкаська та Голосіївська площа відтепер з новеньким покриттям. На дорожніх об'єктах завершився ремонт. Радіють не лише водії, гладенькій проїжджій частині, а й пішоходи новим тротуарам. Богдан Бур'яненко бачив оновлення. Вулиця Черкаська – немов картина. Художникам автодорогу вистачило 3 кольорів для написання цього полотна.
Насичений чорний, міцний полімер-асфальтобетон. Він слугуватиме тут роками. Яскравий білий – свіжа розмітка. А сірий колір – це нова підпірна стінка. За рахунок новозбудованої опори вдалося розширити дорогу майже вдвічі. Взагалі неможливо було проїхати в два ряди. В один машини друг друга пропускали, одна на низ, друга наверх. Взагалі-то ризиковий участок дороги. Тому там було зроблено взагалі все повністю капітально. Був піднятий старий асфальт, вибраний, було зроблено підпірні стінки, щоб не з'їжджала земля на дорогу. Справжнім обрамленням дорожнього полотна стали тротуари. Їх тут раніше взагалі не було, і пішоходам доводилось виходити на проїжджу частину. Тепер на Черкаській безпечніше. Додався тротуар в цьому місті, як ви бачили. Якщо брати по цифрах, то це 3750 квадратних метрів покриття і 1100 квадратних метрів тротуарів. Голосіївська площа – ще одна величезна картина. Вона займає майже 20 тисяч квадратних метрів. Над її написанням працювали кілька місяців. Це полотно – класика дорожнього мистецтва. Лише чорний якісний асфальт і світловідбиваюча розмітка. Нічого зайвого. Виконано 18 тисяч квадратних метрів влаштування покриття. Зроблено поточний ремонт тротуарів – близько 650 квадратних метрів. Виконаний повний комплекс організації дорожнього руху і розмітки. Цьогоріч на шляхи столиці виділено чи не найбільше коштів за останній час – більше мільярда гривень. За такого фінансування у Києві з'явиться 51 оновлене дорожнє полотно. Значні кошти виділені в цілому по місту на все це. Якщо там в попередньому році це було 500 мільйонів на ремонт, то зараз вже це 1 300 мільйонів. Це майже в 2,5 рази більше. Тому зараз ми вже починаємо бачити результати, як кажуть, того фінансування, яке було бюджетом виділено. І дуже приємно, що воно зроблено на якісному рівні. Ми стратегічно зараз працюємо над тим, щоб відходити від ямкового ремонту і працювати таким чином, щоб дорога слугувала киянам довгий час. Уже нині митці доріг створюють нове полотно на Гаванському шляхопроводі, що на проспекті Перемоги, неподалік станції швидкісної електрички Рубежівська. А буквально за кілька днів розпочнуться роботи на вулиці Мельникова від трамвайного переїзду до Герцена. Богдан Бриненко, В'ячеслав Антошевський, телеканал «Київ».